Війна в Ізраїлі. Зранку Хамас масовано атакував ракетами територію країни. Також відомо про проникнення на територію Ізраїля бойовиків із сектора Гази. Зараз з нами на прямому зв'язку Дар'я Біда-Донська. Це блогерка, активістка з Ізраїлю, з міста Герцлія. Ми розпитаємо більше деталей про оперативну ситуацію. Дар'я, я вас вітаю. Я сподіваюся, що я правильно сказав назву міста. Вітаю, так, все правильно. Повідомлялося про прорив бойовиків в різні міста Ізраїлю. Там, здається, пишуть, що зараз у семи громадах перебувають найбільші міста, там Ашкелон, Ашдод, здається, поправте мене, якщо не правий. Розкажіть, будь ласка, що відомо, яка ситуація, зокрема, у вас, в вашому місті? Я знаходжуся та живу в місті Герцлія, це десь 10 кілометрів від Тель-Авіву, тобто я загалом знаходжуся в більш такому нормальному місці, до мене дуже рідко долітає. Сьогодні ми лише один раз бігли під час сирени, а ось ці міста, які ви назвали, так, це прикордонні до сектору Газу, це там, де дуже-дуже спекотно зараз, ще є місто Здарот, місто Нетівот, це ті міста, які найближче до сектору Гази, і там, так, це були дуже великі прориви бойовиків. Угу. Власне, є багато відео, як з прикордонних з сектором Гази в міст втікають місцеві жителі. Що вам про це відомо? Чи багато таких біженців? І чи працює, до речі, чи працюють аеропорти? От в Тель-Авіві теж я бачив кадри про те, що там якийсь хаос відбувається в аеропорту. Вам щось відомо про це? Так, я бачила, що через декілька годин після того, як це розпочалося, головний аеропорт країни Бен-Гуріон його зачинили, зараз він не працює. З приводу біженців, я не бачила такої інформації, що ізраїльтяни з цих місць, вони кудись біжать, бо в нас взагалі так не відбувається. В нас це просто ми знаходимося в бункерах, в нас майже в кожному домі є бункер, або є в спільний бункер в десь біля будинків, і люди намагаються врятуватися там. Ніхто так не біжить. Тобто до інших міст так масово ніхто не їде. Можливо, так хтось, декілька там людей з родини, можливо, їде, але масово ні. А як думаєте, у тих містах, де ці кадри ми бачили, де бойовики буквально ходять по центральних площах міста, в тому ж Здероті, там, наприклад, як там людям поводитися? Вони теж мають ховатися десь в укриттях і пересидіти? Чи можливо, є якісь шанси, можливо, втекти? Ну, офіційні дані, що я зараз бачила, це всі повинні знаходитися вдома або в бомбосховищах, тобто у кого яка є можливість. Тобто на вулицю не виходити, тому що справді зараз йде перестрілка в цих містах. Це так воно є. Наскільки взагалі зараз влада комунікує з населенням, пояснює ситуацію, там надходять інструкції, як відбувається цей процес? Бо бачили ми, що там перебої з інтернетом, зі зв'язком були. Ну, я не бачила особисто перебоїв, у нас є зв'язок інтернет, але насправді скажу, що в цей раз мені здається, що нас дуже повільно повідомляють всьому, що зараз відбувається. Тому що, наприклад, коли це почалося, десь півгодини, мені здається, взагалі ніякої інформації не було, що відбувається. Це перший раз таке. Угу. Та перед наземною атакою була повітряна атака. Повідомлялося про 5 тисяч ракет. Розкажіть, будь ласка, наскільки інтенсивно? Те, що зараз відомо? Ага. Те, що відомо з офіційних джерел Ізраїлю, то це 2200 було ракет за перші декілька годин, а 5000 – це я знаю, що це арабська версія, не наша. І так, це була повітряна атака, була також з моря, що нас дивувало дуже, що це була також атака з моря. Угу. Розкажіть трохи про гуманітарну ситуацію, як з продуктами, з медикаментами, водою, всього вистачає, чи немає проблеми з цим всім? Так, звісно, бо можна так сказати, що нам не звикати.
це така, ну, ми звикли, можна сказати так, до цього. В нас все є. В нас сьогодні шабат, це час святий, це свято, і вчора закінчилося велике свято Сукот. Сьогодні продовжується, можна так сказати, бо шабат, і в нас просто не працюють магазини сьогодні, ну, великі магазини, маленькі є, якщо тобі щось потрібно, звісно, ти можеш вийти купити це. І на півдні Ізраїлю, я думаю, що там тільки не працюють магазини. В нас в центрі і на півночі все працює. А у нас були повідомлення про те, що проводиться антитерористична операція, вже почалася у секторі Гази, і про те, що прем'єр сказав, що це війна. Що у вас, як вам офіційно повідомляють про все, що зараз відбувається, про заходи боротьби із цим нападом? Ну, це як зазвичай також. Нам сказали, що введений військовий стан на 80 кілометрів від сектору Газу. Тобто, знову, там, де я знаходжуся, в мене все спокійно. А там міста, де зараз ці прориви були, і там, де зараз знаходяться терористи, то там так, військовий стан. Це все, що нам зараз відомо наразі. Тобто, можливо, пізніше трішки будуть нам більш детально це розповідати. Я зрозумів. Я дуже дякую, що погодилися з нами поговорити, розповісти нам трохи про те, що відбувається, так би мовити, зсередини. Це була Дар'я Біда-Донська, активістка, блогерка з Ізраїлю. Вона розповіла нам трохи про оперативну ситуацію в цій країні станом на зараз.